Великоберезнянська загальноосвітня санаторна школа-інтернат приймає вимушених переселенців з перших днів війни. Ну, важко, тому що і психологічно було дуже важко і організувати все поселення, харчування, обігрів, речі доставляти. Перший заїзд був дуже багато з маленькими діточками. З непростими та несподіваними викликами колектив впорався на відмінно. Необхідні речі приносили з дому та збирали серед знайомих. У перші дні допомогу забезпечували власними силами. Далі долучились органи місцевого самоврядування, волонтери та благодійні організації. А зараз усі готуються до відновлення очного навчання. Переселенцям турбуватися не варто, прихистку нікого не позбавлять. Ну, навіть якщо, ну, я думаю, що якщо би так, ну, в притиску, то ми, думаю, що зможемо вміститися, щоб співіснувати так. Тому що, ну, зараз знайти і житло і просто так виїхати кудись, я розумію, що це, ну, на даний момент не дуже можливо. Люди з гарячих точок і самі готуються зустрічати школярів. Наші техпрацівники проводять порядок територію, і до цієї роботи долучилися наші тимчасово проживаючі. Вони хочуть допомогти нам провести в порядок наш навчальний заклад, тому що вони вже довгий час десь тут перебувають і бачать, що, ну, діти прийдуть, щоб були готові і готові до нового навчального року, щоб все було гарно. Долучаються до роботи переселенці залюбки. Хочуть віддячити закладу, який так добре та тепло їх прийняв. Щоб було красиво, дітки, мабуть, повинні приїхати. Ми допомагаємо місцевому персоналу. Так, звісно, всім приємно, щоб було все в порядку. Тому ми так, ну, і зараз у нас є вільний час, тому допомагаємо. Чим можемо? Хтось тачкою, хтось з метлами, бачите, допомагаємо потрохи. У школі є бомбосховище, в якому перечекати небезпеку може 200 людей. Тобто приміщення захистить як школярів, так і вимушених переселенців. Наразі повітряна тривога якраз на даний момент є, значить, йдемо укриватися у підвалах. Укриття обладнали всім необхідним для тривалого перебування та безпеки людей. Зв'язок, вогнегасник, кулю з водою, вузом, умивальник. Тут у нас є душові. Проживають переселенці в зручних та комфортних умовах в одному з приміщень школи. Самі вже призвичайлися, тому що довгий час вже тут знаходяться, собі облаштовують під свій смак, під свій, ну, свої потреби. У цій кімнаті проживає 5 людей. Це 9-річна Вероніка з Харкова. Дівчинка дуже любить співати та малювати. І творчості приділяє чимало часу. Мені тут подобається, ну, хочеться додому. Тут я буваю, скажу в ігровую, там граюсь, і буваю там на вулиці, в прикидовинялки граю. Загалом у Великоберезнянській загальноосвітній санаторній школі-інтернаті проживає 51 людина, серед них 15 дітей. Це люди з Харківщини, Миколаївщини, Луганщини та інших регіонів, які страждають від ворожої агресії.